Мої вітання! Яким побачили 29 жовтня мої колеги, дізнавайтеся вже за мить. Сьогодні в програмі «Час» дивіться про таке. Загинув від кору смерть 12-річного закарпатця. Урочисті події – 74-та річниця звільнення від нацистських загарбників. Черги на кордоні, дорожня пастка, освітити вулиці, ремонтні роботи у Великому Бочкові. 27 жовтня у Закарпатській обласній дитячій лікарні помер 12-річний хлопчик Іван Кампов із села Старобичово. Хлопчику діагностували кір. Наразі батьки померлого звернулися до Мукачівського відділу поліції, адже переконані, що лікарі неналежно виконували свої обов'язки. Детальніше про трагічну подію розкажуть мої колеги. 27 жовтня у родині із села Страбичово сталася жахлива трагедія. Від кору помер 12-річний Іван Кампов. Ще минулого понеділка в школі хлопчикові було зле, і вчителька відпустила його додому. Бабуся хлопчика одразу звернулася до лікаря, який сказав, що хлопчик хворіє на ангіну і приписав відповідне лікування. Прийшов до своєї бабусі, і вона зразу пішла до лікаря, до їхнього лікаря, який виписав їм. Це приписав лікування. Вони пішли до лікаря в понеділок, сказав, що починається ангіна, треба давати про всяк випадок антибіотики і за температуру це ці протизапальні. У четвер стан хлопчика значно погіршився. На його тілі прогресував висип червоного кольору. Звернувшись до медиків, почули діагноз – кір. Висипка починалась із живота, на животі спочатку, потім шия була, воно червоне було, воно не було ніяк, ні краплинки, все злилось і воно все було червоне. Воно пішло до підборідка, на лице нічого не поширилось, лице було чисте, але воно бліде дуже. От. Лікар його, в принципі, оглянув нормально і сказав, що це кір, хвилюватись не треба, кір лікується, можна лікувати вдома. Якщо що, то звертайтесь, дзвоніть. Сказав і відправив нас додому. Дослухавшись рекомендацій, продовжували лікування у домашніх умовах. Антибіотики приймались далі для того, щоб найчастіше ускладнення кору йде на легені, пневмонії. І антибіотики приймались для того, щоб уникнути тої пневмонії. А збивали просто температуру. Збивали температуру, пили багато води і зробили так, як сказав лікар. У ніч з п'ятниці на суботу стан хлопчика знову погіршився. Зранку приблизно о 7-й годині бабуся з сестрою привезли його до лікарні. Спершу його прийняли у інфекційному відділенні. Там його оглянули, оформили і поставили у бокс. Дали йому спочатку 3 укола. Йому не робили ніякі аналізи, нічого. За словами рідних, після цих уколів у Іванка почали спазмувати судини на ногах. Йому стало холодно, розповідає сестра. Ми із його стригом робили йому масаж на ноги, щоб йому якось хоч якось було легше, щоб кров циркулювала, щоб хоч щось. Потім прийшли, йому дали ще 2 уколи, скоріш за все, це були спазмолітики, і йому стало трошки легше. Він намагався згинати ноги, але це йому було важко, він через силу це все робив. І вже тоді хлопчика перевели до реанімації, проте там стан хлопчика погіршувався. Були прояви виражені дихальної недостатності, серцево-судинної недостатності, різке порушення кровообігу. Треба було переводити дитину на штучну вентиляцію легень, підтримувати штучну функцію організму, але спасти дитину не вдалося. Попередньо лікарі діагностували у нього кір. Стверджують, що дитина не мала щеплення від кору. Були прояви такі, як при корі зустрічається, але цей стан був прогресивний. Прогресивно йшли погіршення буквально на очах. Сьогодні зранку рідні та знайомі хлопчика зібралися біля моргу і чекали дозволу на розтин. Батьки висловили бажання бути присутніми при розтині, адже мають підозри щодо діагнозу хлопчика. Проте дозволу їм не надали. Нас не допускають на розтин когось з родичів. Якби про тата, про маму мови не йде, тому що не зможуть її виконати. Але, допустимо, когось з заінтересованої сторони нас не допускають. У зв'язку з чим я питав лікаря. Порушення нема, ви можете бути, але я вас туди не пущу. Просто нам пише, чому не можуть бути присутні ніхто із близьких? Нормативними документами нашими не передбачено, щоб родичі були присутні. А чи є якась заборона?
незадовго на її перелік осіб, що потім можуть бути присутні. Можуть бути лікарі, може бути потерпілий, може бути обвинувачені і так далі. Там є перелік. Ну от потерпілі родичі? Ні. Наразі вже відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 140 Кримінального кодексу України, тобто неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником. Наразі триває досудове розслідування, буде проведено розстріл тіла, буде проведено висновки судово-медичної експертизи в подальшому, буде проведено опитування свідків, медичного персоналу. На даний час все, що я можу сказати. Тож, хто винний у смерті 12-річного хлопчика, будуть з'ясовувати у залі суду. За попередньою інформацією, яку оприлюднюють медики, хлопчик не мав щеплення від кору. З початку поточного року в Мукачівському районі зареєстровано 224 випадки захворювання на кір у 42 населених пунктах. Майже 73% з числа осіб, які захворіли, це діти до 17 років. 163 особи. У неділю 28 жовтня Закарпаття відзначило 74-ту річницю звільнення від нацистських загарбників. Урочисті і пам'ятні заходи відбулися в усіх районах Закарпаття. Зокрема, в Ужгороді чиновники, ветерани та небайдужі жителі області прийшли до пагорбу слави. Більше про пам'ятний день розкаже моя колега Мар'яна Мартин. Урочистою ходою, синьо-жовтими прапорами та квітами в руках і до вічного вогню у супроводі оркестру. Там ветерани, чиновники, правоохоронці та всі небайдужі жителі краю відзначили 74-ту річницю визволення України та Закарпаття від нацистських загарбників покладанням квітів. Коли була війна, мені вже було 5-6 років. Так пам'ятаю, як сьогодні, як ми в селі. У підвали йшли, тому що бомбили, бомби падали. І діти малі плакали і затикали рот, що літаки чують. Значить, переживали ми досить багато. Бомби падали і були випадки, що молоді дівчата загинули отут цього. Так пам'ятаю, як вчорашній день. Вшанування героїчного подвигу і жертовності українського народу у Другій світовій війні у 2009 році указом президента 28 жовтня установили як День визволення України від нацистських загарбників. Дата є спільною і для Закарпаття, яке стало останнім регіоном України, що позбувся нацистської навали. Ветерани у день свята бажають українцям миру. Перший, щоб війна закінчилась. Другий раз, щоб все ж таки подумали за людей, за пенсіонерів, за дітей, за все. Значить, щоб економіку відродити, щоб люди не йшли за границю, молодь особливо, а щоб тут залишалися. Прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно Ужгородського міського голови. В ході досудового розслідування встановлено, що внаслідок протиправних дій міського голови Богдана Андрієва із місцевого бюджету незаконно, як оплату за невиконані роботи та невикористані будівельні матеріали, перераховано більше 6,5 мільйонів гривень, виділених на реконструкцію пам'ятки архітектури національного значення «Амбар» та винний льох 17 століття, відомий як «Совине гніздо». Так, для перерахування підрядній організації грошових коштів міським головою підписано та завірено печаткою Ужгородської міської ради акти виконаних робіт, до яких підрядником внесені неправдиві відомості із завищенням їх вартості. Тобто, фактично, ці кошти розтрачено. Дії підозрюваного кваліфіковані за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України розтрата коштів, вчинена шляхом зловживання своїм службовим становищем в особливо великому розмірі, повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області. Між Ужгородом і Мукачевом зіткнулися три автівки. Аварія сталася на трасі Київ-Чоп неподалік села Середнє. За попередньою інформацією, водій «Мерседес» не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся ще з двома іншими автівками. До Мукачевської ЦРЛ доставили мешканця Виноградівського району, в нього діагностували перелом основи черепа. Нагадаємо, що цими днями на Закарпатті сталося відразу кілька ДТП. В одній з них під Мукачевом загинуло відразу двоє чоловік.
У Рокосові на Хущині від отруєння чадним газом загинули мати з донькою. За попередніми даними, аби прогріти оселю, жінки запалили газові комфорки і духовку, на якій залишили відкритими дверцята на ніч, внаслідок чого в будинку накопичився чадний газ. За словами подруги загиблої, жінка, яка прокинулася від того, що її донька задихається, ще встигла зателефонувати сусідам і покликати на допомогу. Та врятувати жінок все ж не вдалося. Виноградівця затримали на збуті метамфетаміну та марихуани. 27 жовтня працівники управління протидії наркозлочинам Головного управління Нацполіції в Закарпатській області спільно з працівниками поліції Бергівського відділу задокументували факт продажу психотропної речовини 33-річним виноградівцям. Під час проведення обшуку за місцем проживання фігуранта кримінального провадження поліцейські вилучили гроші, за які чоловік продавав психотропну речовину, залишки білого порошку, схожого на психотропний засіб метамфетамін, речовину рослинного походження, схожого на марихуану, та електронні ваги. Затриманому вже повідомили про підозру у вчиненому злочині, інформують у відділі комунікації поліції Закарпатської області. На кордоні з Румунією на Закарпатті двоє українців позбулися автівок через тютюнову контрабанду. Прикордонники Мукачівського загону виявили приховані тютюнові вироби спільно з співробітниками ДФС під час проведення поглибленого огляду автівок в пункті пропуску Дякове. Спочатку приховані 510 пачок сигарет правоохоронці виявили в автомобілі марки «Мерседес». 31-річний водій іномарки, громадянин України, запакував контрабандними сигаретами газовий балон, який знаходився у багажному відділенні автівки. Інший 49-річний українець спробував приховати 190 пачок сигарет у конструктивних порожнинах свого мікроавтобуса марки «Форд». Сигарети та авто українців вилучили встановленим порядком, повідомляють у прес-службі Мукачівського прикордонного загону. Тячівські прикордонники поблизу Тиси виявили 50 ящиків контрабандних цигарок. Прикордонний наряд відділення Солотвино помітив рух групи осіб в бік річки Тиса, по якій проходить кордон з Румунією. При спробі затримання невідомі вдалися до втечі. Під час перевірки місцевості військовослужбовці виявили пролаз у загороджувальному паркані та дві дошки для подолання загородження. Під час пошукових заходів на березі річки Тиса охоронці кордону виявили велику кількість пакунків. Загалом прикордонники нарахували 25250 пачок сигарет. В Ужгороді до пункту пропуску зі Словаччиною утворилися кілометрові черги з фур. Водії стоять вже по 5-6 діб. Головна причина такого затору, кажуть на митниці, відсутність або мала кількість дозволів, які видає сусідня Польща для проїзду великогабаритних авто. Тож усі вантажівки рушили до словацького кордону через Закарпаття. Більше про ситуацію та можливі шляхи її вирішення дивіться у сюжеті. Обідати, снідати та вечеряти водіям вже не одну добу доводиться ось на таких імпровізованих столах. Харчі поки є, однак, кажуть, запасів надовго не вистачить. 2-3 дні, потім я не знаю, куди магазин, куди купити, я теж не знаю. Перший раз я тут грани взяв, перший раз. Та найбільше турбує водіїв, коли вони нарешті зможуть перетнути кордон зі Словаччиною. По приїзду сюди в чергу зупинилися ми, показував GPS-навігація, 7 кілометрів до кордону. Зв'язано, напевно, все з тим, що немає польських дозволів і всі машини поїхали в сторону Словакії. І от стоїмо, ні туалета, нічого, в нас ні води, нічого немає. У мене колега стоїть уже 6-ті сутки. І ще йому там до кордону 2 кілометри. Приїхали десь година п'ята, і так стоїмо, на 6 машин просто подвіжка пішла і все. Коби великі фірми, певно, понабирали, дозволів багато. На своїй машині і так є. Застрягла біля вантажного терміналу Ужгород не одна сотня фур. Ще на початку минулого тижня черга була вдвічі менша. Великогабаритних авто розтягнулось приблизно на 6 кілометрів притул до словацького кордону. Деякі водії тут стоять вже 5 діб. Тим часом інші учасники дорожнього руху змушені їхати фактично по одній смузі руху. Водії кажуть, через таку затримку на кордоні товар не зможуть доставити вчасно, тож будуть змушені платити штрафи. Продвинулися із суботи 500 метрів. У мене 2 числа закінчується доставка, строк доставки. Бо перше, що мені четвер треба ставати на суточний, в п'ятницю мені кінчається строк доставки. Це дуже велике порушення. Можуть нам пред'явити якісь претензії. Дуже небезпечно тут. Взагалі, а ночі взагалі тут проблем. Я от тільки вночі виходив, чуть мене не зацепила машина.
Головна причина такого затору, кажуть на митниці, відсутність або мала кількість дозволів, які видає сусідня Польща для проїзду великогабаритних авто, тож усі вантажівки рушили до словацького кордону через Закарпаття. Чинники тут такі. Якщо немає дозволів на перевезення вантажів, ну або обмежена кількість дозволів в Польщі, або в Угорщині, або в Румунії, всі їдуть до нас. У нас єдиний в Україні пункт пропуску словаччиною. Словаччиною, там, де може проїхати каміон. За словами головного митника Закарпаття, українська сторона може випустити набагато більше транспортних засобів, ніж може прийняти словацька. Адже там усі вантажівки проходять через скануючу установку. Також наразі вирішують питання щодо створення сервісних зон біля пункту пропуску та майданчиків для стоянки великогабаритних авто. Це асфальтне покриття і якісь маломальські умови для того, щоб транспорт не накопичувався на дорозі. Є у нас проекти, дуже цікаві, дуже такі презентабельні проекти, з якими ми ходимо і просимо всіх учасників цього процесу для того, щоб включилися і ми могли побудувати сервісну зону біля пункту пропуску Ужгород. Залишається питання – знайти фінансування для реалізації таких планів. Один з можливих варіантів – взяти участь у грантових проєктах з Європейським Союзом. Освітлити 5 вулиць планують у Великому Бичкові. Договори з підрядниками підписані, кошти перераховані, а електричні стовпи та інші необхідні матеріали вже закуплені, чекають на складі. Проекти фінансуються за рахунок субвенції, яку вдалося отримати ще цього року за сприяння народного депутата Василя Петьовки. Підрядні роботи обіцяють розпочати вже цього тижня і закінчити за місяць. Більше знають мої колеги. Ці дві перпендикулярні вулиці – Польова та Архітектурна – у селищі Великі Бичків – одні з наймолодших у населеному пункті. Свого часу електроопори тут встановили, аби провести зв'язок. Проте до освітлення справа так і не дійшла. Вечором то й немає у нас освітлення. Ну, то так трудно, один і дорога не запінена, один і дорога така, болоття таке. Не помішало би. У нас дуже багато вулиць молодить. І молодих, і діточок маленьких. Так що я з своєю донечкою виходжу на центральну дорогу зранку, відправляю до школи, бо інакше. Їдемо з роботи, іноді і пішком йдемо. Просили, писали заяву. І нарешті тутешні, як то кажуть, дочекалися. Проекти освітлення цих двох і ще трьох вулиць – Новоселицької, Василя Кузьмика та Селянської – вже виготовлені. З підрядниками підписані договори, навіть електроопори та інші матеріали закуплені і чекають на складі старту підрядних робіт. Варто додати, світильники встановлять енергоощадні, аби економити кошти на електроенергії. Ну, зараз в нас виходить, якщо ми на рік витрачаємо коштів на вуличне освітлення біля 600 тисяч, то, думаю, в 500 ми повинні би вкластися за рік. Ці новітні технології дадуть можливість селищній раді зекономити на оплаті за електроенергію, використану вуличним освітленням, що в свою чергу призведе до економії бюджетних коштів на місці і дасть можливість реалізувати їх в якомусь іншому напрямку. Фінансуватимуться підрядні роботи за державні кошти. Субвенція надійшла за сприяння народного депутата від цього округу Василя Петьовки. За рахунок коштів державного субвенції з державного бюджету, які були виділені цьогоріч в сумі 435 тисяч, майже 435 тисяч гривень. І за рахунок коштів співфінансування селищної ради 10% від цього. Підрядні роботи планують розпочати вже цього тижня, а реалізують проект до кінця листопада. І вже незабаром жителі 5 вулиць селища матимуть енергоощадне освітлення. У Тячівській районній лікарні номер 1, аби забезпечити пацієнтам належні умови перебування, продовжуються ремонтні роботи. На які наразі вони стадії? Та що вже встигли зробити, аби лікуватись було і комфортно, розкаже моя колега. У Тячеві чепурять районну лікарню. В її адміністрації кажуть, до зими готові. Зробити пандус основного ГК корпусу, якого не було. Там практично були тільки рейси, які стояли, по яких не можна було. Програма приймалася, звітування пройшло, але удобств для пацієнтів з обмеженими можливостями не було. Так перед будівлею АГК побудували новий пандус і оновили сходи. Крім того, тут забрукували майданчик, як і доріжки по всьому периметру. Брукувати територію лікарні наразі продовжують. Зараз робота кипить поблизу інших відділень. Днями розпочалася реконструкція акушерсько-гінекологічного корпусу. 3 роки тому назад розірвана угода з попереднім підрядником, який був недобросовісний, не виконував
роботи, не освоював кошти. Зараз з обласного бюджету було виділено 932 тисячі, із районного бюджету 300 тисяч. Проведений тендер, оголошений підрядник, який заключена угода, і вони почали по реконструкції. Роботи на першому поверсі, як бачимо, йдуть наповно. Тут, аби знищити грибок, доведеться оббивати стару штукатурку і заново штукатурити стіни. Капітально ремонтуватимуть і другий поверх. Там знаходиться хірургія, і третій, та четвертий поверхи, де розміщений пологовий. Там є заміна дверей, і плиточні роботи, штукатурки, підвісні потолки, але то й об'єм. Частково з цього буде зараз виконано, думаю, до кінця року. Наразі ремонт триває і у неврологічному відділенні. Тут бюджетних коштів не використано, заміна дверей, зараз іде поточний ремонт коридора, щоб більш-менш створити більш уютні умови для пацієнтів. Разом з тим, окремі проблеми лікарні поки на шляху до вирішення. Проблемою у нас залишається трьохетажне приміщення. Це де розміщено неврологічне на першому поверсі, на другому – кардіологія, на третьому поверсі – це терапевтичне відділення. Що ми не маємо там ліфтів. Інфекційне відділення досі залишається чи не найболючішою проблемою у лікарні. Воно роками без капітального ремонту. За останні 15 років в інфекційному відділенні не проводилося жодного ремонту. Ми вже виготовили проєктну документацію, вартість його зараз складає біля. Якщо зробити перерахунок, ще більше буде, тому що ціни вже помінялися в зв'язку з заробітною платою, яка є по ремонтних роботах, а вартість була 4,5 мільйона. Таких коштів, на жаль, у районному бюджеті ми не маємо, ще не можемо, надходжень немає. Проблемою залишається. Однак нещодавно власними силами косметичний ремонт тут провели, чим забезпечили пацієнтам належні умови у палатах. Своїми силами, своїм колективом, самі красили, самі білили, самі шукали майстра. Відділення потребує капітального ремонту. Після того, як відбудеться ремонт, всі відділення Тячівської районної лікарні номер 1 будуть впорядковані. В Ужгороді відкрили нову міні-скульптуру. З'явилася вона на БАМі, а саме в Українсько-Угорському навчально-науковому інституті УЖНУ. Там поселили відомого не лише угорцем поета Януша Ареня. Важливо зазначити, що приурочили відкриття міні-скульптури до 55-річчя створення кафедри угорської філології в Ужгородському університеті та 10-річчя Українсько-Угорського навчально-наукового інституту. У Мукачеві 1 листопада курсуватиме автобус з центру до кладовища, інформують у Мукачевській міській раді. Графік маршруту наступний. 8.00 – центр Цвинтар, 8.30 – Цвинтар – центр. Останній рейс у напрямку Цвинтаря буде о 19.00. Близько 30 років тому благодійний фонд «Доторкнись життя» почав діяти в Америці. З часом цю ідею перебрали волонтери ще у 8 країнах світу. А в 2014-му він з'явився і у Мукачеві. Його мета дуже проста, але в той же час дуже важлива – забрати знедолених дітей з вулиць і дати їм можливість повноцінно розвиватися. Відкривати таланти в собі і навіть банально – смачно їсти і безпечно гратися. Тему продовжить моя колега Світлана Бабуська. Благодійний фонд для цих дітей вже давно став другою домівкою. Щодня після шкільних занять тут вони можуть смачно поїсти, повчити англійську, зайнятися спортом та творчістю. І що найголовніше, жодне з занять не є примусовим. Кожен вибирає те, що йому до душі. Я ходжу майже кожен день. Я почала з самого початку, з 2014 року. Я тут займаюся тенісом, ходила на англійську, дуже багато тут робила всякі рукоділля. Більшість вихованців фонду з багатодітних сімей, де батьки не мають змоги віддати їх до спортивної секції, творчого гуртка або придбати для них таку бажану приставку для відеоігор. Саме для такої малечі у далекому 1989 році і був створений цей фонд, кажуть волонтери. Я не занадто яка. А ти найбільше любиш тут гратися? Ага. Чи інші заняття? Фіфа. У мене дуже добре виходить з математики, з української мови. У мене всього дуже добре все виходить. Ну, деколи граю у PlayStation, деколи йду на теніс грати.
Постійно з дітьми займається й психолог. Фахівець каже, для дітей прагне бути у першу чергу другом, до якого завжди можна прийти за порадою та допомогою. Старші підлітки, вони приходять вже сюди в благодійний фонд і зразу кажуть, ми би хотіли з вами поговорити. В мене є певне питання, мені би треба допомогти. І вони приходять, і ми тут у дружній атмосфері вирішуємо їхні якісь життєві проблеми. Із молодшими школярами тут інакше, це проходить у формі занять. Ми займаємося з розвитком пам'яті, уваги, мислення. Вони також радо приходять. Волонтери кажуть, фінансується фонд виключно небайдужими людьми. Як би не було дивно, та цих коштів завжди вистачає на все необхідне. Єдина проблема, яка виникла наразі – нестача тепла. Зараз у нас велика нужда в тепло. Зараз буде холодно, зима, і нам вже пожертвували на дві кондишени, які греють, і нам ще два треба. Так що це дуже би нам потрібно, бо це приміщення велике і холодне. Волонтери кажуть, діяльність благодійного фонду в Мукачеві розпочалася з безкоштовних обідів для знедолених діток, до речі, яких вони шукали самостійно. З 13-го року ми почали знаходити таких дітей. Це там напівсироти, там були сироти, соціальні сироти, батьки, які не займаються. От і діти, у яких там сім'ї проблеми. От і ми їх запрошували на обіди, вони безкоштовно там їли. Зараз благодійний фонд налічує понад 80 вихованців, з ними займається 10 волонтерів. Тут корисно для дітей, і батьки самі приходять і просять, можуть ли вони їх діти у нас займатися, і ми з удовольствием їх приймаємо. Варто зазначити, займаються тут діти абсолютно безкоштовно. Також волонтери кажуть, для всіх бажаючих, як дітей, так і дорослих, двері благодійного фонду завжди відкриті. На горі Піп-Іван морозно і лежить до півметра снігу. Працівники Чорногірського гірського пошуково-рятувального посту, що знаходяться на горі Піп-Іван, оприлюднили інформацію про погоду. Рятувальники повідомляють, що температура впала до мінус 8 градусів. Відповідно, радять утриматися від походу в гори. В Ужгороді у Боздеському парку молоде лисеня вийшло до людей. Тваринка підходила до перехожих та їла прямо з рук. Скоріше за все, саме голод змусив лисицю стати безстрашною. Свідками цієї неймовірної зустрічі стали журналісти, яким вдалося сфотографувати тваринку та зняти її на відео. Не перелякалася лисиця, навіть собаки. Це всі новини на цю годину. Вже завтра у випуску дивіться про таке. Підготовка до Дня пам'яті всіх святих. Шкільний спортзал добудують чи ні? Залишайтеся разом з улюбленим телеканалом та будьте в курсі усіх подій. Хай щастить!